На полі грають дві команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. У рахунку ведуть футболісти в зелених манишках. У ворота суперника вони влучили 5 разів. У свої не пропустили жодного гола. Ми вийшли на гру з бойовим настроєм і грали дуже добре у команді. Тому ми виграли з великим рахунком. І не давали забивати голи, тобто ми грали дуже плотненько з гравцями і виграли. Суперник був дуже сильний і ми виходили на матч з добрим настроєм. Не вистачило просто ударів більше по воротам. Ми дуже мало верталися в защиту, всі хотіли забивати. Ну, було дуже мало ударів по воротам, мало посувалися. Все, і проіграли. Оксана Буряк – мама Ярослава, гравця команди, яка виграла матч. Я прийшла болювати за команду свого сина, він вратарі у команді. Сьогодні вони грали, виграли, досить гарно, 5-0, я ним пишаюся. І вважаю, що це заслуга, в першу чергу, тренера Андрія Анатолійовича. Ну і дітвора молодці, правильно, гарно постаралися. Я старався не пропускати м'яч. У команді, що програла в першому матчі, готуються до наступної зустрічі, каже гравець Давид Дідора. Будемо більше посуватися, більше бути командою, більше буде ударів по воротам і будемо старатися, щоб всі верталися в защиту. На перемогу розраховує і гравець команди суперниці Ілля Шишурак. Думаю, що заб'ємо дуже багато голів. Рахунок голам відкривають футболісти в помаранчевих манишках. Дитячі змагання з футболу до Дня Конституції України в Хмельницькому організовують щороку, розповів тренер Андрій Басістий. У 2017 році він мав статус обласного, цьогоріч – внутрішньошкільного. За перші змагаються 6 команд Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, каже Андрій Басістий. Проводимо 2 кола, діти грають, всі команди грають між собою. І я на цих змаганнях хочу побачити дітей, хто що досяг на протязі навчального року. У нас було і тренування були, і змагання були. Оці змагання, якби закінчуючи етап в навчальному році, я хочу подивитися, хто на що здатен. Дитячі змагання з футболу в Хмельницькому триватимуть 2 дні. Переможця визначать 28 червня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.